У ролику обговорюємо, як ФОПів штрафують у 2024 році за порушення у роботі із касовим апаратом. При цьому обговорюємо не лише теоретичні суми штрафів, але будемо обговорювати практичні речі. Наприклад, як саме діє податкова та як вона поводиться. Ну і, звичайно, обговоримо, як безкоштовно уникати всіх цих штрафних санкцій. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб зі всім розібратись. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Щоб безкоштовно отримувати корисні поради, підписуйтесь на канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Активність податківців щодо накладення штрафів на ФОП за порушення у роботі з касою значно виросла з 1 жовтня 2023 року і плавно перетекла у 2024 рік. Все це відбулося по тій причині, що воєнна пільга, яка тривала з 1 січня 2022 року і забороняла податківцям штрафувати бізнес за порушення у роботі з касою, завершилась 1 жовтня 2023 року. Тобто на сьогоднішній момент податкова може штрафувати за будь-яке порушення із касовим апаратом. Станом зараз маємо навіть офіційну статистику, яка показує, що за короткий період часу з 1 жовтня 2023 року по 31 грудня 2023 року податкова встигла виявити 9100 порушень, за які разом наклала штрафи на суму 136 мільйонів гривень. І якщо ми ці 136 мільйонів гривень поділимо на 9100 порушень, які виявила податкова, то побачимо, що один порушник в середньому отримав штраф біля 15 тисяч гривень. З практики можу підтвердити, що якщо у вас почалася фактична перевірка касової дисципліни, то з 90% ймовірністю, незалежно від того, наскільки у вас хороша ситуація, скоріш за все штраф ви її отримаєте за результатами перевірки. Давайте обговоримо, яким чином податківці діють та які штрафи накладають. Але ще хочу також поділитися із вами чудовою новиною, що відтепер вчасна каса, чудовий професійний інструмент для фіскалізації, доступна повністю безкоштовно, оскільки хоче підтримати українських підприємців. Деталі розкажу трішки пізніше у відео. Загалом штрафи за порушення з касою ми можемо поділити на два види, які можуть накладатися одночасно. Адміністративні штрафи, що передбачені кодексом про адміністративні правопорушення, ці штрафи в середньому не дуже великі, дорівнюють декілька сотень гривень. А також фінансові санкції. Ці санкції передбачає закон про РРО. Власне, на основі цих норм податківці і нараховують десятки тисяч гривень штрафних санкцій. Знову ж таки, заакцентую вашу увагу, що адміністративні та фінансові санкції накладаються одночасно, адже вони є з різних законодавчих актів та не можуть вважатися як такими, що штрафують за одне і те саме порушення одним і тим самим штрафом. Спробуємо інтерактивно і покроково обговорити всі види штрафів, які податківці намагаються накласти під час фактичної податкової перевірки. І коли інспектор в першу чергу до вас от зайшов, він перевіряє можливість накласти штрафну санкцію згідно статті 155.1 Кодексу про адміністративні правопорушення. І штраф за цю статтю, він насправді досить незначний, від 34 гривень і до 340, і накладається він, якщо ви не видали чек на ту чи іншу покупку, яку зробив інспектор. Проте цей штраф не такий страшний своєю сумою, як психологічно важкий, і податківці досить часто ним саме маніпулюють, бо повідомляють, що справу передадуть до суду, і все буде розглядатися дуже серйозно в суді, і коли вам це повідомляють саме в момент перевірки, це насправді досить часто породжує різні думки, що все може зайти дуже далеко, а наслідки невідомі. З одного боку, дійсно, штраф по статті 155.1 розглядається тільки судом. Проте не варто лякатися, на такий суд ви насправді можете і не ходити, та не тратити свій час. Штраф в гіршому випадку випишуть заочно і максимум на суму 340 гривень. Проте також ви маєте право і прийти в суд та захищати свої права. Без цього, очевидно, ніяк. Наступні думки, які є в інспектора, перевірити вас на можливість накладення штрафу згідно статті 163.15 Кодексу про адміністративні правопорушення. Справа за цією статтею вже не розглядає суд, а розглядає повністю самостійно податкова. Інспектор тут проводить дві речі. По-перше, ще до приходу до вас на перевірку в своєму кабінеті по реєстрі перевіряє, чи не вибивали ви часом чек готівкою на суму понад 50 тисяч гривень. По-друге, вже на місці торгівлі перевіряє наявність терміналу на оплату картою. Якщо немає терміналу або вибивали чеки на суму готівкою понад 50 тисяч гривень, накладають штраф від 1700 до 17 тисяч
гривень. До речі, вчасно каса не дасть вам навіть чисто технічно помилитися і вибити чек на суму понад 50 тисяч гривень, а попередить, що це є порушення. Якщо ж ви не просто підприємець-єдинник, а у вас, наприклад, продається алкоголь, вас очікує ще один сюрприз на перевірці. Закон про держрегулювання обігу алкогольних напоїв визначає штраф у розмірі 100% вартості проданих товарів, але не менше, ніж 10 тисяч гривень за продаж алкогольних напоїв по цінах, що є нижчі, ніж мінімальна рекомендована роздрібна ціна. І тут теж інспектор проробляє роботу у своєму кабінеті ще до приходу до вас на точку продажі. Дивиться, чи були чеки, де були такі продажі, коли проходила мінімальна ціна продажу алкоголю. І вже приходить до вас з готовою інформацією про це порушення та зразу виписує штраф. Зараз будемо далі обговорювати шлях перевірки та на що дивиться інспектор, але я обіцяв вам також поділитися деталями щодо можливості використання вчасно каси повністю безоплатно. Вчасно каса стає повністю безкоштовною та фактично стає альтернативою всім платним провайдерам ПРРО. В середньому в рік за ПРРО ви оплачуєте 2-2,5 тисячі гривень. Оскільки вчасно каса хоче допомогти підприємцям, вона надає доступ для користування однією касою, яка формує до 300 чеків в місяць повністю безкоштовно. Ви можете легко перейти із свого ПРРО на вчасну касу, достатньо просто закрити зміну у старому ПРРО та налаштувати вчасну касу за 5 простих кроків. Реєструємо касу, реєструємо торгову точку, вносимо прості налаштування згідно детальних інструкцій, і після цього ви вже готові створювати чек та передавати його покупцеві. Зверну увагу, ви можете відправити чеки одразу через SMS або Viber-ом, а якщо пропаде світло, не проблема. Вчасно каса в режимі офлайн працює без проблем та повністю синхронізується з податковою. Посилання на безкоштовний доступ до вчасно каси залишаю в описі до відео, вона допоможе вам уникати всіх штрафних податкових санкцій. Рухаємося до фінансових санкцій податківців, які вони насправді дуже-дуже люблять. Зверну увагу, що саме фінансові санкції податківці можуть накладати тільки з 1 жовтня 2023 року, а от адміністративні санкції, які ми обговорили, вони мали можливість накладати завжди. Мораторію на них не було. Досить великий та неприємний штраф передбачений за відсутність обліку товарних запасів. Якщо ви підприємець на загальній системі або платник ПДВ, маєте детально вести облік всіх товарів, що продаєте, та мати на них первинку. Якщо ви єдинник, строгий облік ведуть тільки торгівці технікою, ювеліркою та ліками. Нагадаю, якщо облік відсутній, штраф 100% від суми реалізованого товару. Проте також мушу нагадати, що на щастя для єдинників, які продають не ризикову групу товарів, цей штраф застосувати неможливо. Тобто строгий облік товарів та первинних документів не ведуть продавці, наприклад, продуктів харчування, будматеріалів, меблів, автозапчастин, секонд-хенду, ну і багато інших товарів, які не відносяться ні до техніки, ні до ювелірки, ні до ліків. Із практики станом на зараз можу бачити, що цей штраф застосовується насправді досить вибірково. Інспектор на місці торгівлі показує пальцем на різні товарні позиції, просить надати первинку, і ви мусите її одразу надавати на місці. Одна з найбільш суттєвих штрафних санкцій передбачає у пункті 1 статті 17 закону про РРО. Якщо податкова перевірка в ході перевірки встановить, що чек не передано клієнту, його не сформовано взагалі, або сформовано із недостатніми реквізитами чи не на повну суму, це тягне штраф 100% від суми першої продажі, а також 150% від суми другої та кожної наступної продажі. До цього штрафу в перехідних положеннях закону є примітка, яка говорить, що до 31 липня 2025 року до єдинників, що продають неризикову групу товарів, застосовується пільгова штрафна санкція у розмірі 25% від суми першої продажі та 50% від другої та кожної наступної продажі. Проте хочу заакцентувати вашу увагу, що ця штрафна санкція дуже хитра та підступна, і по факту в ній приховано багато інших штрафів. На реальній податковій перевірці податківці, отримавши на руки ваш фіскальний чек, детально його досліджують на наявність всіх обов'язкових реквізитів цього фіскального чеку. Чи правильно обрана форма оплати? Чи вказана ставка з ПДВ чи без ПДВ? Чи актуальна адреса вибивається у фіскальному чеку? Чи правильно вказана назва товару у вашому фіскальному чеку, або чи на повну суму виданий цей фіскальний чек? Якщо хоча б один із реквізитів чеку буде невірний, це стає підставою визнання чеку недійсним в цілому, а отже накладення штрафу, такого нібито чеку взагалі не було. Більше того, якщо ви маєте велику історію сформованих невірних чеків, вас також можуть оштрафувати за всі оці неправильно, невірно сформовані фіскальні чеки протягом великого періоду часу. Хочу заакцентувати вашу увагу, що ці штрафи можна накласти на ті фіскальні чеки, де вдалося їх знайти і де знайшли помилку. Якщо у вас в одному чеку помилка і інспектор його знайшов,
штраф буде. Якщо в іншому чеку теж помилка, але інспектор його не знайшов, штрафу не може бути. Пункт 7 статті 17 закону про касовий апарат передбачає штраф 5100 гривень за продаж підакцизних товарів без вказання коду УКТЗЕТ. Закцентую увагу, що цей штраф застосовується виключно до підакцизних товарів, де потрібно якраз вказувати цей код УКТЗЕТ. У всіх інших товарах, не підакцизних, немає сенсу вказувати код УКТЗЕТ. В тому числі немає сенсу вказувати цей код УКТЗЕТ, нібито для того, щоб показати, що це не ризикова група товару. Воно абсолютно вам нічого не дасть. Також наголошую, що якщо ви чисто технічно чомусь не вказали код УКТЗЕТ або айтішник під час налаштування автоматизації помилився і коди УКТЗЕТ не підтягуються, не вказуються, на жаль, це буде вина підприємця і вас все одно за це оштрафують. Пункт 10 статті 17 закону про касовий апарат передбачає штраф 510 гривень за кожну незакриту зміну та неподаний ЗЕТ-звіт. На практиці, чесно кажучи, не бачу, щоб цей штраф активно застосовували, проте треба розуміти, що якщо за пару місяців не закрили зміну декілька разів, штраф накопичується. До речі, вчасна каса і тут допомагає уникати штрафів, і якщо ви забули закрити зміну, вона турботливо закриє зміну замість вас і відправить в податкову ЗЕТ-звіт за вас автоматично. Але хочу наголосити, що помилки з чеками фактично неможливо виправляти заднім числом. Тому застосовуйте практики самоконтролю, щоб не помилятися. Також хочу нагадати, що фінансові санкції, які ми з вами проговорили, не застосовуються до тих підприємців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, територіях активних чи можливих бойових дій. Тому Запоріжжя, Харків та інші території з переліку Кабміну тримайтеся, ми з вами, але знайте, що штрафи до вас застосувати за порушення у роботі із касою не мають права. На перевірці податківці люблять часто робити зайві рухи для психологічного тиску на підприємця. Наприклад, абсолютно беззмістовно прориваються до каси та починають робити перерахунок готівкової виручки. Ці дії юридично повністю беззмістовні, але податківці їх завжди роблять, щоб нагнати певну паніку, стрес, страх і тому подібні речі. Я б рекомендував в таких випадках ставити питання, щоб вони пояснили ваші права та обов'язки і уточнили, яке саме порушення вони перевіряють шляхом перерахунку готівки в касі. Після цього вони зазвичай зупиняються, бо розуміють, що нічого не перевіряють і ці дії насправді беззмістовні. За результатами перевірки податкова формує спершу два документи. Зразу формується акт податкової перевірки, в якому описуються всі проведені дії, а також формується протокол, яким фіксується порушення згідно Кодексу про адміністративні правопорушення із першої частини відео. Якщо протокол формують, його передають в суд. На підставі акту перевірки за 10 днів буде складено податкове повідомлення рішення, і в ньому якраз буде зафіксовано перелік фінансових санкцій, які на вас наклали. Ви маєте право, звичайно, що це податкове повідомлення рішення оскаржувати в суді, якщо з ним не згідні. Найбільш типова ситуація, яку я зустрічаю, коли підприємці хочуть оскаржити штраф, ви любите казати, що ніякі папери в руки не брали, нічого не підписували, таким чином підсвідомо сподіваєтесь, що це допоможе якось скасувати штраф. Проте, на жаль, такими діями ви нашкодили самі собі, бо не підписали документ податкової, а отже, таким чином він все рівно діє, а от на руках копії у вас цього документу немає, ви не знаєте, як на нього реагувати, і треба ще додатково тратити час та ресурси, щоб дістати копії цих документів вже потім пізніше. Тому рекомендую, що будь-які податкові документи завжди беріть в руки, або фотографуйте, або знімайте копії, щоб потім не тратити час ще на їх додаткове отримання при оскарженні. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.